Від першого випадку коронавірусу, який лабораторно підтвердили в Україні, пішов шостий місяць. Це було 3 березня. Станом на день 18 серпня відомо про 94 436 людей, які мали позитивні результати тесту на COVID-19. Щойно отримали інформацію з Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. У понеділок 5 важких пацієнтів мали підозру на інфікування коронавірусом. На 18 годину вівторка у 3 із них діагноз підтвердили. Двоє ще чекають результатів аналізів. І далі у випуску – всеукраїнська статистика від міністра охорони здоров'я. У нас за минулу добу захворіло 1616 осіб. З них 107 дітей та 65 медичних працівників. Всього було госпіталізовано за минулу добу 270 людей. У нас в Україні було зафіксовано 27 летальних випадків. При цьому одужало 761 пацієнт. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільшу кількість випадків зареєстровано у Харківській області – 204, Львівській області – 181, Чернівецькій області – 172, Івано-Франківській області – 169.